обраний президент України, переміг на виборах Юлія Тимошенко з перевагою 3,5%. Вона оскаржує результати. У Раді місця опозиції залишаються порожніми. Люди за нього не голосували, бо вважали його простим, як хліборіжка. Вони голосували проти Ющенка. Тут було дуже негативне антиголосування. По-перше, нація була шокована від здивування. Вони знали його поводження, його програму та його наміри. Але ніхто не думав, що за 3 місяці він створить цілком нову політичну систему. Люди голосували на демократичних виборах, а не на референдумі про повну зміну політичної системи. У травні 2010-го, через кілька місяців після виборів, Росія вирішила, що настав час іти далі. Дмитро Медведєв, родин Перепелин та родин, приїхав до України з тривалим візитом. Друзі, будь ласка, увага, трошки позитивних новин. Позитивна новина номер один. Янукович підписом зізнався, що він зрадник. В п'ятницю президент Янукович здав Україну Путіну. За інформацією іноземних ЗМІ, він розписався, що він зрадник, що він здається Путіну. Ганьба! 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 Ціна Януковича зараз 15 мільярдів. Ну, забагато, правда? За словами іноземного журналіста, який про це повідомив, я сподіваюся, що ми ще більше подробиць дізнаємося. Деталі всього, що підписав Янукович, було розроблено в Кремлі. Тобто ми тепер маємо відвертого зрадника, котрий розписався в тому, що він зрадив 50 мільйонів людей. Але наші зрадника знають, що він зрадник у всьому світі вже. Малесенька, карликова Мальта, це такий острівець по дорозі від Європи до Єрусалиму. Невеличка карликова Мальта не захотіла марати руки об Януковича і відмовила йому у в'їзді на свою територію. Вони відмовили коректно, сказали, що вибачте, ми вам не зможемо оказати належних вам почестей, забирайтесь геть. У зв'язку з тим, що візит до Мальти, який планувався на 10 грудня, скасований, ця поїздка могла стати першим візитом Януковича до країни-члена ЄС. Ми розуміємо, що маленька Мальта, але вона зробила надзвичайно великий крок від надзвичайно великої потужної світової структури, якій є Європейський Союз. Фактично, член Євросоюзу сказав Януковичу: «Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! А тим часом прем'єр Азаров на своїм сторінці в Фейсбуці скиглить і жаліється, що центральні телеканали зовсім не показують мітинги на підтримку Януковича і уряду, а всю свою увагу приділяють Євромайдану. А може тому, що їх взагалі немає, тих мітингів на підтримку Януковича, так? Що його вже зневажають і на Донбасі, і в Криму, і в Севастополі, і в Одесі, так? Херсон же з нами тут! Схід і Захід разом! Схід і Захід разом! Схід і Захід разом! Схід і Захід разом! Може тому сьогодні на цю скиглення, на це скиглення Азарова відреагував Беркут і взяв під контроль телецентр, бо вони бояться, що ми прийдемо туди і будемо транслювати ще щось, крім того, що вже там транслюється, і крім того, що вже їм не подобається. Вони тепер будуть тримати там свою базу, тут свою базу, на Кабміні свою базу, а то ж їм просто залишається нам тут спілкуватися.
Далі студенти Дніпропетровського національного університету їдуть на Євромайдан в Києві. Вони вже й приїхали. У Донецьку біля пам'ятника Тарасу Шевченку в п'ятницю відбувся черговий мітинг солідарності з київським Євромайданом. Зібрали гроші, зібрали теплі речі. На акцію прийшли сотні донеччан. Ви розумієте, який це прорив у демократії на Донецьку, де всіх там затиснули у шпарини? Привітаємо їх! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Це були хороші новини, але я завжди кажу, що хороші новини зараз маємо робити ми з вами. Зараз треба шукати ті речі, які потрібно робити, не чекати якихось вказівок. Ми справжня європейська революція, яка сама себе підтримує у своєму потоці, тому шукаємо речі, які треба зробити. Ходімо на Кабмін періодично, ходімо до адміністрації періодично, провідуємо тих людей, які там стоять. Обмінюємося оцею енергією, щоб була як кров циркуляція Майдану по всім печерським пагорбам. Так? Чудово, зараз в нас декілька разів більше енергії я відчуваю, ніж декілька годин тому. Холод спав, жара настала, правда? Добре, зараз далі буде, мабуть, зігріваюча музика, трошечки порухаємося, щоб ще себе зігріти. І ще раз кажемо, що ми тут для перемоги! Перемоги! Перемоги!
кулаками, журитвами, свинками.